Не просто одяг, це мій оберіг. В мені звучить тисячолітній крик. Вишиванка, код мого роду, б'ється в серці, як свобода. Кожен хрестик мій оберіг, я не здамся, мені мій рід. Вишиванка, сила в мені, світить правдою у пітьмі. Я продовження всіх доріг, я це голос мій, це мій рід. Чорне і червоне, не просто стиль, це біль і любов, це життя і біль. В кожному знаку закодований шлях. Моя історія в цих візерунках жива. Я не зламаюсь, я не зійду, бо в цій сорочці я знов живу.